Батьки – це незабутній та чарівний час для будь-якої дівчинки. Особливо, якщо вона така ж розумниця, активістка та гарнюня, як наша сьогоднішня героїня Катерина. Дівчина-старшокласниця навчається у випускному класі Академії дитячої творчості. У поєднанні з насиченим шкільним графіком Катя встигає приділити час і своїм захопленням. В свободное время я пеку пряничные домики, либо просто пряники, торты, пироги, все что угодно. Як справжній кулінар, Катюша піклується про користь своїх смаколиків і дотримується певної системи харчування. На вот это вот здоровое питание все меня вдохновила книга доктора Фурмана, Джоэль Фурман «Есть, чтобы жить». Я ее перечитала уже 2 раза, и это каждый раз меня вдохновляет все больше. Нерафинированное питание, полезное, без трансжиров и вообще каких-либо жиров. Здоровое питание, полезное для тела и здоровья духа. И какие же от этого відчуття? Гораздо чувствую себя продуктивнее и активнее, и хочется делать разные дела, и не чувствую себя как груз какой-то после еды, и легкость. Все это ощущает не только я, и вся моя семья. Наша героиня прискіпливо слідкує за собою і звернулася до лабораторії краси, щоб вдосконалити свій образ старшокласниці та поглибити свої знання у догляді за шкірою обличчя та волоссям. Возможно, мне косметолог даст более точный совет по уходу за кожей, какие, возможно, есть решения моей проблемы. У меня высыпание немного на лице и на плечах. Що ж, майстри лабораторії краси вже чекають на нашу героїню. І ми вирушаємо до салону краси «Комплімент». Перш за все, на Катерину чекає візит до косметолога, яка вже підготувала процедури для молодої шкіри нашої героїні. Катюша, перед проведением любой процедуры я обязана узнать, есть ли у вас наличие аллергических реакций на какие-то косметологические средства? У меня на цитрусовые только аллергия. Если не содержат цитрусовые экстракты, то все в порядке. Хорошо. Еще скажите мне, пожалуйста, как вы ухаживаете за своей кожей в домашних условиях? Я умываюсь средством от Clean & Clear и увлажняю эмульсии без содержания жиров. Ну, естественно, вы поддерживаете здоровый образ жизни. Да, питание. Обязательно, да. Правильно. Уход у Катюши правильный, поэтому особых проблем с кожей я не вижу. Сегодня, перед нанесением макияжа, я вам предлагаю пройти легкую процедуру, которая будет у нас состоять из очищения и масочки, которая насытит вас, вашу кожу витаминками, а также придаст вам увлажнение. Поэтому я вас приглашаю. Людмила Ильичева, косметолог. Нашей Катерине мы сделали очень легкую подростковую уходовую процедуру, которая просто направлена на очищение и питание витаминами. У Катюши кожа не проблемная, поэтому в ее случае нужно придерживаться только правильного ухода. Это очищение, тонизирование и увлажнение. Также она может пользоваться масочками на натуральной основе, которые можно даже использовать в домашних условиях из подручных средств. Но первое, что нужно делать, это обязательно протестировать их на аллергическую реакцию. Ну, як ви тут? Все прекрасно. Як твої враження від процедур? Чувствую увлажненность кожи, свежесть, такая легкость. Тобі сподобалось? Да. Очень приятное ощущение. Мы подготовили твою шкіру до походу до визажиста. Ходимо. Процедура мне очень понравилась. Были приятные ощущения. Такой запах интересный, необычный, тоже приятный. Алена Озірна, майстер-визажист. Нанесение макияжа требует специальных навыков, и не всегда юные девушки могут правильно нанести себе макияж. Поэтому мы сегодня раскроем несколько секретов. Первое – это какой бы ни был макияж, требует кожа юное увлажнение и ухода, а также очистки.
Катюш, пропоную тобі подивитися на твоє зображення. О, вау, так ніжно, мені дуже подобається. Чи підходить цей макіяж до твого походу у школу? Да, я думаю, він підходить. Ну що ж, ми дякуємо нашій візажині за такий гарненький макіяж, а тобі я пропоную перейти до перукаря на зачіску. Ходімо! Ірина Колесник, майстер-стиліст 3-го рівня Комітету стандартів салонів краси. Наша героїня Екатерина – старшокласниця. Сьогодні ми попытаемся розібратися в тому, яка у неї структура волос, яка жирність волос або сухость волос, яка проблема є. І цю проблему ми поможемо їй вирішити кваліфікованим советом. Також наша задача – показать один из вариантов укладки для того, чтобы волосы были собраны и не мешали учебе. Потому что старшие классы – это, как правило, уже взрослые девушки, которые хотят хорошо, стильно выглядеть. И вот сегодня мы поможем Екатерине найти один из ее образов для посещения школы. Я думаю, прийшов час подивитися на твою зачіску. Ну як тобі? Очень красиво і практично, волосы все собраны вместе. Мені очень нравится і вигідно смотрится окрашивание, переливается, очень красиво. Ти для нас особлива героїня, тому що ми готуємо тебе до школи, до якогось осіннього балу, до походу у школу. Як думаєш, можна і на такий день робити таку зачіску, не якийсь святковий? Да, я думаю, це практично універсальна прическа. Ну що ж, тоді я пропоную підібрати ще й гарненьку сукенку. Ходімо! Доброго дня, Інна. Наша старшокласниця Катерина шукає для себе новий гардероб. Що ви можете їй порадити, щоб вона могла одягати і в школу, і на будні? Ну, звісно, ми можемо порекомендувати нашій старшокласниці кілька комплектів для створення різнопланових образів. В тому числі різні блузочки і піджачок, пройдуть і брючки, юбочка, ну і, звісно, для якогось романтичного вечора бальне платьице. Катерино, я пропоную тобі все це приміряти і обрати те, що тобі сподобається найбільше. Очень хорошо. Этот наряд мы подобрали нашей героине для ежедневных посещений школы. Ну и также его можно использовать как наряд в деловом стиле. Інна Бикова, стиліст. Этот наряд можно использовать как для похода в школу, так и для посещения каких-то свободных мероприятий. Может быть, пойти в клуб, может быть, пойти в какую-то секцию, какой-то кружок. Он совмещает в себе и спортивный стиль с элементами делового. Он такое смешение стилей. Этот наряд мы подобрали нашей героине для создания романтического образа, в котором она сможет пойти на какой-то школьный вечер, на какое-то мероприятие, где она сможет предстать в романтическом образе, и я думаю, все будут от нее в восторге.
Ну як тобі наша школярочка, твій образ? Очень все замечательно, мне очень нравится. Чи сподобалось тобі взагалі сьогоднішнє перевтілення щодо зачіски, макіяжу, того нового одягу? Конечно, провести целый день в салоне красоты – мечта, наверное, любой девочки, девушки вообще в целом. Мне очень все понравилось, замечательно. Хочется запитати у наших експертів, чи подобається їм цей результат. Ну, мне очень нравится, как остальные. Да, это то, что мы рассчитывали. Да, очень то, красиво. То, чего мы добивались, и мой результат. Ну да, очень так интеллигентно, мило. Даже как бы школьница-студентка, можно так сказать. Вообще образ очень удался. Все хорошо. Дякуємо тобі, Катюша, що взяла участь у нашій програмі, і бажаємо тобі гарних шкільних буднів та хороших оцінок. Впродовж цього дня ми створювали образ старшокласниці для нашої Катерини. Але чи співпав він із побажаннями її маленького критика? Мені подобається її прическа, макіяж і перший наряд – темно-синя юбка в горошок і кофта. Для того, щоб поповнити випускний альбом нашої героїні, фотограф Вікторія Савранська організувала фотосесію для Катюші. Не бійтеся змін, змінюйтесь зовнішньо і внутрішньо на радість собі і близьким. Подаруйте собі комплімент. Бажаєте змінити свій образ подібно героїням лабораторії краси? Майстри салону «Комплімент» зможуть вам у цьому допомогти. На вас чекає консультація косметолога та найновіші технології з догляду за шкірою обличчя. Якісний та стійкий макіяж, що приховає недоліки та підкреслить вашу природну красу. А довершить образ стильна та модна зачіска, що покращить та освіжить вашу зовнішність. Звертайтесь за адресою: місто Миколаїв, проспект Богоявленський, 30, або за телефоном 76 61 61.